Без послуг таксистів у сучасному житті не обійтися, а попит, як то кажуть, породжує пропозицію. Поряд з мережевими службами таксі у більшості міст Закарпаття працюють регіональні фірми, а також таксують і люди, які мають авто, час і бажання підзаробити. Якось цей таксист з Мукачева, у якого працівники Укртрансбезпеки перевірили документи. Ви займаєтесь перевезенням пасажирів на даному виді таксі? Ну як, якщо у вас стоїть шашечка? Шашечка стоїть, але фірма практично не зареєстрована. А я везу, і це я везу людей своїх знайомих, а не перевожу людей. От, можете спросити. Ліцензія у вас на даний вид діяльності має? На вид діяльності нет. Не маєте нічого, нет, так? Ні, неопределенно, тому що ніхто не продляє. Сказали, що Київ... Раніше у вас було чи як? Конечно, було. Платили податки все, так? Так, обов'язково. Тепер закрили свої... Прикрились, так, да, у мене є патент, все офіційно. А сказали, що Київ поки не видає ліцензії. Ми чекаємо. Видає, зараз все нормально видається, так що у вас якась, не знаю, неправдива... Ну, так нам сказали, у всякому случаю. Але у вас в даний час ви займаєтесь перевезенням пасажирів на таксі? Это, в даний час ні. Це люди мої знайомі, от я їх везу. От, може, пожалуйста. Ну, дивіться, є шашечка. Ну, шашечка. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, визивали таксі? Ні. Це такі види діяльності бувають. Представники відділу державного нагляду кажуть, це типова схема, коли таксисти без ліцензії стверджують, що везуть просто знайомих. Перевірити дуже просто одне питання – як звати водія? І всі крапки над «і» розставлені. Я хочу запитати, нічого я вам як не звати буду... таксиста? Не хочу... От ви кажете, він знайомий. Під час рейду перевірили ще кілька мукачівських водіїв автівок шашками таксі. Є виписка з державного реєстру, тобто та сама ліцензія на перевезення пасажирів на таксі, де вказано внутрішнє перевезення пасажирів на таксі. Тобто людина має відповідні документи, здійснює перевезення пасажирів. Тобто все в порядку? Так. Зараз ще не знайдуть страхівочку на транспортний засіб. Має бути витяг з наказу, тобто дозвіл на перевезення, страховочка. Це все. Ви офіційно працюєте, так, все так. В порядку, як кажуть, так? Звісно, це ж фірма. Маєте ліцензію на перевезення пасажирів на таксі? Ви є платником податків, да, маєте все? Тепер раз на Сличуку можна тепер не платити. Я зрозумів, під час вивільнення стану. Але ліцензія у вас присутня. Молодці. Тримайте. Не затримуємо вас, щасливі дороги. Більше години у одному населеному пункті не варто перевіряти. Адже таксисти так званим у народі сарафанним радіо передають один одному інформацію про рейдову перевірку і локацію. Таксист має мати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ліцензію, ну і протокол обов'язкового технічного контролю транспортного засобу, також медичну довідку. Те, що він придатний для того, щоб здійснювати перевезення. 13 протоколів за відсутність ліцензії на закарпатських таксистів склали працівники Укртрансбезпеки за жовтень цього року. Майже 90% водіїв, які здійснюють перевезення на таксі, вони поза законом, без оформлення відповідної ліцензії. Відповідно, не сплачуються податки до місцевого бюджету. І немає ніякої безпеки для пасажирів, ніякої відповідальності для водія, якщо, не дай Бог, щось трапиться під час перевезення. За відсутність ліцензії передбачена і відповідальність. Згідно з першою частиною 164 статті Кодексу України про адмінправопорушення, за здійснення підприємницької діяльності без документів – штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Ну, зрозуміло, що штраф досить суттєвий, і водій всіма правдами і неправдами буде намагатися уникнути відповідальності і, відповідно, каже, що це там чи знайомі, чи він взагалі не здійснює перевезення, хоча має там відповідну позначку на автомобілі для таксі. Хтось обіцяє вже завтра зробити ліцензію, тому що не знав, що потрібно взагалі цю ліцензію. Хтось думає, що це дуже складний процес бюрократичний, хоча насправді ліцензія робиться там від 3 до 5 днів, все в електронному вигляді, нікуди не потрібно ходити. Ну і вартість складає один прожитковий мінімум, це на сьогоднішній день 2600 гривень.
Варто додати, ліцензія безстрокова. Діє для підприємців до моменту закриття ФОПа. Тобто ціна питання трохи більше 2,5 тисяч. Один раз на противагу штрафу мінімум 17 тисяч гривень. Ну і відповідно ніяких питань з боку контролюючих органів немає. Є сприяння органів місцевого самоврядування. Мукачівської міської ради вона зацікавлена і готова створити нові стоянки для таксистів з відповідними позначеннями, про які будуть знати мешканці міста і будуть знати, що це дійсно надійні перевізники, у них все в порядку з документами і якщо щось, не дай Бог, стається, то є захист і безпека. А питання сплати податків та наповнення бюджету для підтримки військових у час, коли тривають бойові дії в країні – це питання свідомості кожного.